Винахідливість у дії. Сумські студенти власноруч створили принтер для тривимірного друку. Тепер друкують не лишень домашні завдання по силам відтворити навіть пістолет. Свою дивомашину показали і нашій Христині Бондаренко. Технічними інноваціями Дмитро займається близько року. Працює не сам. Створили таку собі команду винахідників. В арсеналі експериментів 3D-сканер та початкова версія 3D-принтера. У нас є 3D-сканер, який можна сканувати деталі. Сканувати, потім цей же чертеж відправляти і його вже печатати, виходить. Серйозно ми почали займатися цим, коли нам виділили приміщення тут. Ну, тут ми вже точно серйозно займаємося, вже 2 місяці, це точно. От цей принтер, от 2 місяці, і от вже є вся його кінематика. Стало ставити електроніку, і він скоро почне печатати так же само, як і цей. 3D-принтер зібрали власноруч, за кресленнями в інтернеті. Серед можливостей друк дизайнерських сувенірів, промислових деталей, відтворити можна і запчастини для автівок. От таких от деталей можна напечатати скільки угодно, скільки дозволить стол. Це детальки для короба, в який буде поміщатися провод, для того, щоб він гнувся і, допустимо, не ламався. А це Роман. Ідеєю 3D-принтера загорівся уже давно. Розповідає, зацікавив великий спектр його можливостей. Можна, по суті, створити будь-який об'єкт. Тобто, будь-то якийсь, не знаю, от, поламавшуюся деталь в домі, або там какой-то сувенір нужно сделать, или какой-то, ну, то есть вообще любую вещь. И этим меня и заинтересовала 3D-печать, что она дает возможности, ну, как человеку, который любит что-то делать, создавать еще больше, ну, и быстрее. Хлопці розповідають, таку машину виготовити може кожен. У допомогу всесвітня мережа інтернет і трохи терпіння. Чим раніше люди в Сумах і взагалі во всіх містах почнуть цікавитися цим, печатати якісь речі, це, ну, буде краще для нас всіх. Тобто ми можемо дешевше не покупати вже якусь річ, яка там, ну, по суті, і не стоїть цих грошей, а дешевше намного напечатати його з пластика. Тобто будь-яким цветом, будь-яким матеріалом, ну, який дозволяє принтер. Сьогодні ж працюють над удосконаленням дивомашини. Та вже знають, чим займуться найближчим часом. Думаємо печатати всякі механізми, які будуть вставлятися в карнізи, будуть задвигатися штори, роздвигатися в залежності від освітлення, буде контролюватися влажність і все інше, при допомозі механізму, який напечатаний на цьому принтері. Христина Бондаренко, Сергій Сурков. На часі новини.